Мирослава Сопілка – українська поетеса розстріляного відродження, символ боротьби за свободу слова. Вона народилася у 1897 році у Винниках під Львовом у бідній родині. Освіти мало, але жага до знань і самоосвіта зробили її талановитою письменницею. Юлія Мисько працювала модисткою та у друкарні, де закохалася в літературу. У 1928 році публікує перші вірші та бере псевдонім Мирослава Сопілка. Вона пропагує соціалізм і українське національне відродження, організовує мітинги у Винниках. У 1930 році родина переїжджає до радянської України, мріючи про рівність. Але 1937 став фатальним. Її і чоловіка арештовують, і їх обоє розстрілюють у Києві. Лише у 1950-х її посмертно реабілітували, а твори побачили світ у 1973 році. Сопілка залишилася символом бунтівного духу, правди і мистецької відваги.